Что вы скажете украинскому народу в связи с тем, что Крым отошел России? Что хочу сказать? Крым не відійшов Росії, тому що Крим є українським, і це визнали всі держави світу, що Крим належить Україні. А те, що собі якісь заяви робить Путін, ну, його право. Ну, він показав вже на весь світ, що він обманює всіх і веде нечесно, що він не дотримується законів міжнародних і конвенцій, і договорів. Йому оцінку дасть сам російський народ. Що будемо робити з Кримом? Будемо максимально старатися до того, щоб вигнати всі там терористів. Не знаю, яким методом ще, але будемо дуже старатися. А що робити от з назначеннями от цими? Міліції, прокуратури от ці? Як з ними? Люди, є багато, ну, я ж... Якщо мені щось не подобається, я виходжу і кажу, що мені не подобається. А сидіти вдома і просто аналізувати це нічого не дасть. Є засоби масової інформації, є вулиця, є багато методів, щоб це все змінити. Ну, люди мають самоорганізовуватися так, як це було на Майдані. Дякую вам.